спільних точок для докладання зусиль, як я вже сказав, це такі три великих напрямки. Перше – це житлово-комунальне господарство, тобто енергоспорядження в будівлях, там, де мешкають наші люди. Друге – це енергоспорядження і енергоефективність в бюджетній сфері. Нашими партнерами можуть бути міста та громади наших як великих, так і маленьких міст. І третій напрямок, за яким працює група компаній E-Energy в Литві і має досвід роботи в Україні, це якраз от робота з великими підприємствами щодо теж певних рішень щодо там когенерації і ефективного використання пари. І ще раз хочу сказати, що компанія має достатній досвід роботи з проектами державно-приватного партнерства, а ви знаєте, що завдяки цій роботі, які проводять за нашою участю міста, багато вже виходять на якраз проєкти, які можуть бути запропоновані, в тому числі і приватним інвесторам. Це якраз такий наступний крок для якраз от успіху в цій сфері. Я не буду забирати час на ваші там